На різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив: всі люди, святкуйте в цей день, тож розпуйте в день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте в цей день, тож розпуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що вертеп і біднім Христос народис. Скоріш поспішайте, младень, це вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младень, це вітайте новонародженого. А Ірод лукавий кривко злість упав, по цілому світу військо розіслав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зостав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зостав. Всі ми согрішили, спаси дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости, согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости, согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Гарну днину, добрий час, ми з Різдвом вітаємо вас із вечерію святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу всю родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, загріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос народився! Славімо Його! Капець, які молодці!